Дуже радий вас зустріти. Бригадний генерал Куц, він головний лікар всіх сухопутних військ США в Європі. Заступник начальника центру з клінічної роботи, з лікувальної роботи. Deputy commandant of this hospital, Colonel Голів. Thank you for letting us come on short notice. Дякую вам, що ви дозволили нам приїхати так, ну, що ми вам дали дуже мало часу для підготовки. Дякую вам, що ви відреагували. І вам дякуємо, що ви нас відвідали. Thank you for coming. Thank you for visiting our soldiers. Ми програму і ваші ці побажання виконаємо. I think that we will fulfill any your requests, requirements, whatever you would like to see. And I want to ask you to tell me your story, how you were injured. Tell me the story. Це в Дебальцево. It happened in Дебальцево. Це було пізно вечором, вже стемніло. It was late at night, it was dark time. Dark at Нам night. Дали указання вогонь N точку з машини БМП. БМП не спрацювало, дали указання вогонь з танка. Танк сказав, що у нього немає тиску для вистріла. In 15 seconds the explosion. А потім вже через секунд 10 крики. And in another 10 seconds only, you know, like shouts and cries. Мені повезло одне, що мій товариш, гранатомётчик. And I was lucky that a friend of mine who had this grenade launcher. Якому рознесло череп, він просто впав на мене. And his head was just thrown apart. And he just fell on me, he protected me. Покуди він лежав у правій стороні, права сторона мене, ну, вільну, чиста. As you see, а ліва сторона. As you see, а скільки ви служили солдатом? Місяць були на учебці, і 1 вересня приїхали в АТО, а 14-го... А скільки вам років? 24. And your family? А сім'я у вас? Да, і двоє дітей. Yeah, and two kids. Нам, ми коли зверталися по поводу протезування, нам сказали від 100 тисяч євро і вище. And when we asked how much it would cost, we were told 100,000 euros even more. And we don't have this money. Thank you for letting us come here to interrupt you. Дякую вам за те, що ви дозволили нам відвідати вас. Вибачте ще раз, що ми перебили вам ваш час. This is the symbol for US Army Europe. Це є знак сухопутних військ США в Європі. And on the back it says presented for excellence. І на звороті там сказано, що вручено особисто головнокомандуючим сухопутних військ США в Європі за високі досягнення, за чудову підготовку. Okay. I'm proud of your service for your country. Я горжуся вами, горжуся вашою службою у своїй на благо свого народу і своєї держави. Чанго. Ні, ну, чесно говоря, да, от, медалька мені дала нічого практично, на здоров'я не повлияла. А зато от, колись хоч син, йому зараз вже 6 років, да, хоч потримає колись і скаже: "От мій тато би таке заслужив". Чи це приємно буде для дитини? Мотивація яка? Патріот. He's a patriot. Він любить свою країну. He was not drafted. Там написано, що вручено особисто командувачем сухопутних військ США в Європі за виняткові досягнення, за виняткові показники. Sure. Я хотів би вам вручити. Дякую. Thank you. Знову хочете назад? Хочеться. Друзі там мої. Вони як сім'я. If I could, I wanted to say thank you for your service. З вашого дозволу, якщо можна, я би хотів подякувати вам за вашу службу, за вашу роботу. Soldiers will do unbelievable things if they are confident that they have good medical care waiting on them. Солдати, вони можуть виконувати надзвичайні якісь дії, якщо тільки тоді, коли вони впевнені в тому, що за їх спинами стоять медики, які в випадку чого завжди їх вилікують. В складі моєї делегації генерал Куц, він є головним лікарем усіх сухопутних військ США в Європі. I'm going to leave him here for another hour or so so that he can ask questions and understand what you're doing, so I will appreciate your candor
with him. It's hard, medical terminology, yeah, sometimes. Многие это прекрасно понимают. К сожалению, официальные киевские власти отказываются идти по пути именно мирного урегулирования, не хотят решать политическими средствами. То сначала правоохранительные органы использовали, потом служба безопасности, потом армия. Потом, когда они столкнулись с сопротивлением, прекратили боевые действия. Использовали, к сожалению, мирную передышку исключительно для перегруппировки. Опять начали, вот сейчас опять начали. Тысячи людей уже погибли. Это, конечно, реально трагедия. И если этот контракт нарушен какой-то из сторон? А кто там воюет? Там действительно частично официальные подразделения вооруженных сил, но в значительной степени и так называемые добровольческие националистические батальоны. По сути, это даже не армия. Это иностранный легион. В данном случае иностранный натовский легион. Значительные ресурсы начинают отвлекать. Там совсем другие цели, связанные они с достижением геополитических целей сдерживания России, что абсолютно не совпадает с национальными интересами украинского народа. Потом, когда они натолкнулись на сопротивление, прекратили боевые действия. Многие люди уклоняются уже от мобилизации, стараются к нам переехать, здесь пересидеть какое-то время. И правильно делают, потому что их просто толкают туда, как пушечное мясо под пули. Но у нас там проблема, в соответствии с новым законом, граждане Украины не могут находиться на территории Российской Федерации более 30 суток. Они возвращаются, их ЦАП, и опять туда, значит, под пули посылают. Поэтому мы, наверное, здесь изменим кое-что. В рамках закона можем увеличить срок пребывания определенных категорий. То, что видим, надо людям помогать.